Процесу потрібна пляцовка і суб'єкти. Як для танця потрібна пара, так і для перемови потрібно два боки. Зараз ми бачимо, що про демонстрацію сили і адміністраційні методи розбирається створена координаційна рада з ліку тих, хто хоче перемін. Інші пляцовки для діалогу і перемови поміж владою і опозицією відсутнічують. Можна довго спробувати переконувати усіх незгодних раз дубцы, амату, криминальный административный переслед, звольнение с праці, відлічення з учоби. Пропаганду про державні СМІ, що все, що відбувається зараз, це вплив знешніх сил, однак я переконаний, що те, що відбувається зараз, це виник 26-годової політики, відмовлення своїх опонентів, політичної незрелості влади, відсутності вершинства закону, відсутності свободних і справедливих виборів, відсутності політичних і економічних реформ, геополітичної одновекторності, утриманської позиції і страти суб'єктності народу. Я хочу сказати, що гвалт породжає солідарність і емпатію. Розмірний гвалт розмірно стабілізує і об'єдновує громадство. Недопустимо, как в 21 столетии в центре Европы были политвязни, а мирные протесты разгонялись слезотечным газом, водометами и кулями. Я подкреслил мирные. Где в любой країні ще демонстранти здимаються будок, як стать на лавку, подвозять митингующим водой, прибирают за собой сметься, ляскают в лавки, машут кветками и спевают спевы. С того, что я бачу, только в Беларуси витрины бьют милицианты, калечат машины за сигнал солидарности милицианты, не лечат за факт знаходження на улице милицианты. Милиция кому служит? Отказ на недоловку. У авторитарній країні нема органів влади, є органи персональної влади. І вони використовуються супроти народу. Недопущально, как людей забивали, збивали і катували за їх громадянську позицію, а бандити в масках на машинах без номеров терроризовали спальні райони наших городов. Это бачать не тільки білоруси, однак і люди во всім світі. А того, що твориться, голоси стають тихо. Можна довго описувати ситуацію, однак, на мою думку, вихід з політичного кризису з'являється наступним. Перше. Визначення суб'єктів для перемовного процесу з влади. Коли влада не бачить суб'єктом координаційну раду, то база злів офіційних політичних партій може спробувати стати таким суб'єктом. Друге. Неоткладне спиніння гвалту до чинення до мирних демонстрантів. Визволення всіх затриманих по адміністративних і кримінальних справах у часі виборчої кампанії і після її. Визволення всіх політв'язнів, спинення економічного пересліду всіх, хто підтримав мирних демонстрантів, спинення пересліду журналістів і вертання їм акредитації, створення комісій по розслідуванню всіх фактів зловживання влади і перевищення службових повномочий. Неоткладна реформа виборчого законодавства, зміни в законах масових мероприємств, зміни в законах політичних партіях з уділом представників політичних партій. Отставка Центру виборкама і всього керівництва силових відомств. Визначення терміну для проведення нових виборів усіх узгодних, не тільки президентських виборів усіх узгодних. Початок конституційної реформи з уділом представників усіх політичних партій. Дякую за увагу. Дякую. Уважаемые, ви нас згодно з регламентом можна задавати питання, виступовують сюди одної хвилини і дві хвилини на кожному питанні. Питання до Ігоря Петровича. Крилась. Дайте оценку по Украине. Какие процессы? Власть наша не отвечает. Правильно, там неправильно, непонятно, что на Украине. Если жить в Беларуси, то вообще в Украине ничего нет. Ни телевидения, ни радио, закрытые темы. Ваша оценка? Ну, ситуація, коли порівняно ситуацію в Білорусі, то вона, звісно, кардинальним чином розниця. Варто розуміти те, що у відрізні від Білорусі в Україні відбулися свободні і справедливі вибори. На них була обрана і Верховна Рада, і обрана президент, і ні в кого не виникають питання. Інше питання, наскільки президент і керуюча партія, вони з'являються впливовими на ті процеси, які відбуваються в Україні. Тому що ми відаємо, що з політології мало переможців свободних справедливих виборів. Треба ще
иметь вплив на ситуацию в Украине. И Украина, конечно, в питании демократии значно пройшла значно далі, ніж Білорусь. Ми ведаем, що в Україні є проблема, яка зв'язана на групах інтересів, олігархічних групах. І питання, це виклик для сучасної влади, наскільки вона справиться з ці здольності на вплив на цей процес. А відносно такого руху до демократії, я, як і шерах моїх колег, маю контакти з людьми, які розпрацьовують реформи. Значить, за опошній год група підрихтувала 100 законопроєктів. 100 законопроєктів. Це громадський сектор, громадсько-політичний сектор підрихтував їх. 60 законопроєктів були прийняті Верховною Радою. Це показчик того, наскільки є зворотна сувість поміж громадством і владою. Дякую. Дякую. Ще можна питання, по два питання, не більше. Немає. Дякую.